Сьогодні вручили медаль за військову службу Україні лікарю-хірургу, кандидату медичних наук Тернопільської лікарні швидкої допомоги, учаснику АТО Едуарду Ремезюку, який демобілізувався зі служби в зоні АТО, провівши 13 місяців у польовому госпіталі. Подробиці у сюжеті Ірини Демчук. Лікар-хірург Едуард Ремезюк у серпні 2014 року був мобілізований у 66-й військовий мобільний госпіталь, де більше року рятував життя і здоров'я військових в зоні АТО. Ним проліковано більше 3 тисяч поранених та травмованих. Зроблено тисячі оперативних втручань. Сотні людей врятовано. На одній із сесій Верховної Ради 66-й військовий мобільний госпіталь був признаний найкращою медичною установою нашої держави. З'їзд України, який проходив хірургів України в вересні цього року, починався з того, що високо оцінена робота 66-го військового мобільного госпіталю. А взагалі, що я би хотів би подякувати керівництву військового клінічного центру Західного регіону полковнику Гайді Івану Михайловичу за те, що створив нам умови для того, щоб ми ефективно надавали медичну допомогу, рятували наших бійців. Хочу подякувати головному хірургу Західного регіону Богдану Івану Степановичу за те, що він нам в швидкому темпі дозволив осягнути військово-польову хірургію в практиці. Він є хірургом вищої категорії, кандидатом медичних наук. Він людина, яка поєднує досить достойно і науку, і практику. Я оцінюю за найвищим таким рівнем.